Вітаю, шановне товариство! Знову час дезради. Сподіваюся, сумно не буде, як завжди. Ви лишень послухайте, який перл мені вдалося розкопати. Зараз зацитую, навіть психоаналіз тексту зробимо. Ось послухайте. Я зроблю все, щоб наше місто на наступних виборах не пройшов якийсь пройдисвіт. І коневі зрозуміло, що це слова людини надавторитетної, жорсткої, впевненої в собі і в своїх силах, і безумовно не пройди світа, яких він сам люто ненавидить. Ну що, конь, тобі понятно? Зможу знайти підтримку політичних сил, щоб не пустити сюди чужинців. Чоловік настільки авторитетний, що якби хоча б знаменитий екс-мер Нью-Йорка Рудольф Джуліані вирішив балотуватися тутечки на міського голову, то варто лише незадоволеного поруху брови, щоб всі 349 існуючих в Україні партій в єдиному душевному пориві сказали «ні, зайді». Але якщо я буду розуміти, що балотуватимуться місцеві жителі, які зможуть розвивати місто, передам зі спокійною душею кермо, навіть не піду кандидатом. Тобто, якщо хтось з претендентів на його ж крісло приглянеться, то й голосування не треба. Досить тицнути пальцем «оцього хочу». Ні-ні, не того. Того, що правіше, руденького. Он мені нравиться. І цю людину вдячний електорат на руках занесе на місцевий Олімп, хоча автор цитати і розуміє, якого нестерпного болю завдасть виборцям, коли саме він навіть не піде кандидатом. Добрий день. Як король? Всі цитовані перли взяті із інтерв'ю міського голови Боярки пана Олександра Зарубіна. Тож ви нас розумієте, ну як обійти мовчанкою цю глибу місцевого самоврядування, гіганта політичної думки і особу наближену до імператора, хоча його в нас і немає. Потомки нам цього не пробачили. От це гігант мислі. Біографія простенька як копистка. Родився, хрестився, прожив 36 з гаком років, за фахом інженер-комп'ютерник. 8 років не надто успішно керував якимись своїми саморобними фірмочками. Прибутки були такі, що постійно доводилося поневірятися на підробітках по чужих людях. Аж раптом у 15-му став міським головою Боярки. Політична біографія більш цікава і різноманітна. Майстер політичної мімікрії. Хто не в курсі, термін запозичений з біології. Хамелеона, знаєте? Це така тварючка, яку посадив корчі, стане зеленою. Кинь на пісок – пожовтіє. У багнюку – почорніє. Скрізь пристосується. Оце і називається мімікрією. Так і Сашко Зарубін був керівником виборчого штабу нині покійного регіонала Петра Мельника. На президентських виборах 2014 року працював на Порошенка, на парламентських вже на Анатолія Федорука. Потім повернувся до «Солідарності», а на вибори пішов під брендом «Нових облич». От тут він вгадав. Команда міського голови Ірпеня Володимира Карплюка вже зрозуміла, що перебування біля владного корита окупить будь-які затрати і щедро засівала регіон. От і Сашка обрали як нове обличчя. І не помилилися, успіхи посипалися, як глина з дірявого лантуха. Наше місто на сьогодні по рейтингам, які зробила компанія Transparency International, займає перше місце в Київській області по прозорості. Сила, правда? Є чим гордитися. То дурня, що школи переповнені, води не вистачає, каналізацію вже давно соборувати треба, ось-ось дуба вріже. Зате прозорі, немов білизна в нареченої у першу шлюбну ніч. Але прозорість якась дивна, одностороння, як у дзеркалах у фільмах про шпигунів. Прозоре лише з одного боку. Все точнісінько так, як, скажімо, з наданням Боярською міською радою дозволу товариство «Житло Економія» із села Тарасівки на безкоштовне приєднання до Боярської каналізації. З одного боку, всім ясно, що команда Зарубіна обікрала Боярку на 15 мільйонів гривень, а яка з того вигода громаді, так і не видно.
Хоча в пояснювальній записці до цього, з дозволу сказати, проєкту сказано, що така оборудка начебто дасть змогу удосконалювати правові та економічні засади у сфері користування системами централізованого водовідведення. Во як загнули. Я уявляю, як реготали ті, хто придумував оцю нісенітницю. Отака вона хвалена прозорість. Місцеві вже звикли, а от тим, хто не часто буває в Боярці, перш за все впадають в око купи сміття, криві понищені тротуари, а в більшості їх повна відсутність. Загалом місто виглядає занедбаним і неохайним. І хто б ви думали в цьому винувати? А районна влада, яка, на переконання Зарубіна, заповзялася звести його зі світу. Про війну з керівництвом Києво-Святошинського району пан голова говорить мало не в кожному своєму інтерв'ю. Це саме вони, на щире переконання Зарубіна, фінансують опозицію, заважають притоку коштів та створенню об'єднаної територіальної громади. А починалося все полюбовно, гарно і весело. Гроші текли повноводною рікою. Тендери вигравали потрібні фірми. Кажуть, багато з них були пов'язані саме з тодішнім керівництвом Києво-Святошинським районом. Ну то й що, що замущені тротуари змивалися першим же грибним дощиком. Але ж робота робилася, відкати відкачувалися, тендери тендерилися, життя буяло. Аж доки незапланована перевірка якогось милого не запхала туди, де її не чекали – в утеплення фасаду бібліотеки на вулиці Молодіжній, 77. Історія надто цікава, щоб не розповісти її більш детально. Так от, замовником робіт напряму виступив виконком Боярської міськради в особи міського голови Зарубіна ОО, а підрядником – товариство «Декас Інженіринг». Надійного підрядника, либонь, довго шукали і нарешті знайшли аж в Андрушівці Житомирської області, ближче не було. До того ж, з огляду на реєстраційні документи, той інженіринг не мав жодного стосунку до будівництва, а спеціалізувався на торгівлі продуктами харчування, в тому числі ракоподібними та молюсками. Ну, не знаю, що вже там пішло не так, чи ракоподібні збунтувалися, чи молюски берега пустилися. Але коли прийшли всі терміни і зловредні депутати з опозиції перевірили виконання робіт, підсумок був таким. Із перечислених 710 тисяч 650 гривень роботи зробили аж на 222 тисячі, а 488 здепутатили. Це практично 70% отриманої суми. Як вам відкатик? Отож бо. Але відразу застережу, якщо хтось подумав щось погане на пана голову, то це не так. Пан Зарубін і чути не чув про ракоподібну аферу з молюсками у бібліотеці, а перебував у заслуженій відпустці. Все замутив його заступник Валерій Шульга. За що і був, а нічого йому не було. І пан Шульга продовжує ще краще трудитися на благо, а от на чиє благо – тут питання. Просто хочу вам сказати, читайте і посміхайтесь. Справу зам'яли, навіть якусь частку нажитого повернули, але любов з районним керівництвом перейшла у наступну фазу – ненависть. Відповідно, грошові ріки перетворилися у рахітичні струмочки. А жити гарно хотілося, треба було щось придумати. Придумали, віддали під забудову багатоповерхівками єдину велику вільну ділянку в місті біля парку Перемоги, яка лишалася останнім шансом збудувати те, чого в Боярці одвіку не було – адміністративний центр або ще щось корисне громаді, а не лише забудовнику. На сьогоднішній момент вже на протязі 2 років громада Боярки веде боротьбу за збереження цієї ділянки землі для громади. В даній ситуації побудова цих 500 квартир – це надмільйонні прибутки. І згодом ця земельна ділянка, після того, як здано було б це житло, все одно вона перейшла до приватної власності. Взагалі забудувати все, що бачиш, і ще трохи більше – це фірмова фішка нових облич. Ірпінці в курсі. Боярка вирішила не відставати. Там була прив'язка між вулицями Білогородською та вулицею Хрещатих. На карті видно, що забудувати хочеться все аж до парку. Держустанови, які розміщувалися на цій території, вже попереселяли, хоча по земельній ділянці ще не скінчилася судова тяганина. Але старші товариші з Ірпеня, мабуть, поділилися своїм чималим досвідом. Не бійся, не здавайся, не шкодуй грошей, бабло завжди переможе, судися до останнього, а прибутки покриють всі затрати.
так як основне кредо нашої програми – правда, лише правда і нічого крім правди, у цій історії я змушений стати на захист Боярського міського голови пана Олександра Зарубіна. Деякі гарячі голови стверджують, що землю під забудову на Соборності 36 він віддав своєму кумові і бізнес-партнерові Вадимові Алімову. Виділили на 49 років в оренду своєму куму 3,2 гектари землі. Так от, авторитетно заявляє, що це повна брехня. Містобудівні умови і обмеження на цю ділянку були надані його дружині, щоб вона виготовила відповідні документи, а кум тут взагалі ні до чого. І не варто обмовляти цього святого чоловіка. А сама ділянка передана в оренду на 49 років приватному акціонерному товариству «Арксі» на чолі з Константином Барановим, який є єдиним інвестором, і навіть дружина зарубінського кума йому начебто не потрібна. Ви щось зрозуміли? Я також нічого. Крім того, що ситуація нагадує один із анекдотів про поручника Ржевського, але розповідати в ефірі я його вам не буду, тому що дуже масний. Одне без сумніву, що отакенні зарубінські вуха стирчать з цієї історії, як лавська дзвіниця над туристичними наметами. Жив колись мудрий австріяка, Зігмундом Фройдом називався. Так от, він серед інших розумних речей стверджував, що скільки б ти не приховував справжні наміри, а правда все рівно вилізе. Так от, обмовка за Фройдом. На громадських слуханнях по новому генплану Зарубін заявив щось на кшталт, що все одно скоро тут буде Київ і все забудує. Тож давайте його випередимо. Перед цим його заступник ляпнув. Інші лише обіцяли, а ми прийшли, щоб будувати. Воно і зрозуміло. Тирячі гроші з бібліотеки стільки не нацарюєш, як на будівництві. От лише розмахнутися в Боярці нема де. Це вам не Ірпінь. Тож, попри Соборності 36, у зарубінської команди слина тече і на ділянку у парку Шевченка. Тут ще за Януковича шмат парку під забудову поцупили, але щось звести не встигли. Ситуацію вирішила виправити молода команда нових облич. Вгадайте, що вирішили будувати? Правильно, багатоквартирні свічки. Житло посеред парку мали б розхапати, як халявні пиріжки. Але й тут встала на заваді громадськість. Ті бажанки, котрі були в генплані, і стосувалися забудови цього парку, забудови на Білогородської. За слів нашого шановного мера, вони змінені. На сьогоднішній день в цьому парку буде громадська забудова, буде реконструйована будівля Прометея, і парк залишиться таким, який є. Фройдівську обмовку зауважили зі слів мера. Тобто люди до сих пір не ймуть йому віри. Адже ж зовсім недавно на майданчик завезли будівельний кран. Для реконструкції басейну він ні до чого, а от для будівництва багатоповерхівок – в самий раз. Всі ми пам'ятаємо, що державним службовцям займатися підприємницькою діяльністю – зась. А от за даними аналітичної платформи «YouControl», чинний голова Боярки Олександр Зарубін через підставних осіб отримує неправомірну вигоду від діяльності фірм та компаній, що працюють у Боярці та Вишневому. Зокрема, це товариство «Максимум.нет», «Модус Глобал», «Облтелеком» та «Сварт». До того ж, майже всі тендерні торги, в яких брали участь названі фірми, мали непрозорий замовний характер. І таким чином пан Зарубін з друзяками натендерили 1 349 839 гривень і 73 копійки. Хтось може дорікнути, що я все про погане і ще гірше, і буде мати цілковиту рацію. Адже ж є хороше, є те, чим можна гордитися і вихвалятися, що пан Зарубін останнім часом і намагається робити. Це називається відеопроект «Боярка. Реальні справи». Доброго дня, шановні боярчани! Сьогодні ми продовжуємо передачу «Боярка. Реальні справи». Це своєрідний підсумок за більш ніж 4 роки повсякденної, напруженої роботи на благо нині живущих і прийдешніх поколінь мешканців Боярки. Так що ж це за титанічні звершення, які залишаться в пам'яті і онуків наших онуків? А налічується їх аж 3 штуки. Перше.
відремонтував приміщення міської ради. Друге – відкрив центр надання адміністративних послуг, ЦНАП по-простому. Третє – зробив сквер. От і все. Це не ми щось придумали, це сам Олександр Олександрович Зарубін кажуть. В цьому відеопроєкті ми вам покажемо те, чим ми займалися останніх 4 роки. І покажемо ми вам саме цікаве. Знаєте, за 40 років журналістської діяльності я всякого набачився. Але тут навіть не знаю, сміятися, плакати чи матюкатися. 4 роки надування щік, розчепірювання пальців і такий пшик. Ви уявляєте, яким чином може полегшити життя містян відремонтоване на їхні податки приміщення міської ради? Ці кошти можна було б пустити на ремонт хоча б тротуарів, які у Боярці така ж дивина, як у селі Верхня Яблунька Турківського району Львівської області, незважаючи навіть на те, що звідтіля до столиці 10 годин на автівці, а з Боярки 10 хвилин на маршрутці. Але пан Зарубін пустив кошти на комфорт чиновників, кількість яких за час його урядування збільшилась вдвічі. Ще й на цьому вирішив піарнутися. Досягнення друге – ЦНАП. Річ, без сумніву, крута, корисна і зручна. Але знову ж таки, до чого тут Зарубін, якщо все це робилося по всій Україні в рамках децентралізації? І на кінець минулого року таких в державі було вже 778. І на їх відкриття не лише гроші давалися, але й нижче спини постійно копали місцевих Зарубіних, щоб надати їм належного прискорення в роботі. Ну і нарешті сквер. Також хороша штука, але відкрита без проєкту, обговорення та на сумнівні кошти нових облич. В рамках намагання теперішнього партійного боса пана Зарубіна Володимира Карплюка пропхатися до Верховної Ради. Знову ж таки, до чого тут Зарубін, якби не прагнення Карплюка сховатися у Верховній Раді від гірлянди кримінальних справ, яка прикрашає його, мов, новорічну ялинку, пішла б ця земелька біля ставочка якомусь товстосуму під хатинку або багатоповерхівочку. Не здивуюся, якщо за документами це ніякий не сквер, а шмат громадської, тобто нічийної землі, тож не все ще втрачено для товстосумів. Оце і всі здобутки, якщо досягненнями не вважати найвищу в області комуналку. А ще вміння розмовляти із пляшкою з кетчупом та намагання прижиттєвої канонізації себе улюбленого. Принаймні так виглядало, коли посіпаки тягали на кожний виступ міського голови його ж портрет. До ікони не вистачало хіба що сяйва над головою, а загадковий напис «Зарубін поруч» деякі найвідданіші адепти трактували однозначно. Якщо до образа притулитися хворим місцем, то можна зцілитися, але допомагає лише тим, хто проголосував за нові обличчя. До речі, про те, що скоро знову вибори, в Боярці знають не лише з телевізора та інтернету. Є засоби більш надійні. Народні прикмети називаються. Одна з них, якщо запускають соціальну маршрутку, то це точно до виборів. На минулих третина боярських виборців, свідків секти віри у вічну халяву, повелися на обіцянки Зарубіна, а він клявся і божився, що шара з безкоштовним проїздом триватиме вічно. Після виборів маршрутку хутко прибрали. А що ж ви хотіли? Пацан – господар свого слова. Хоче – дає, хоче – забирає. Тепер знову запускатимуть, але вже на кошти бюджету. Отакий самопіар за гроші виборців, як у приказці. І вівці раді, і вовки при грошах. А тепер давайте послухаємо, що про це все люди думають. Ну, цей рік я вже не звертаюсь, бо це безполезно. Я говорю до труби, дайте мені стакан вина чи пиво дайте. Вона не дасть, вона не чує. Отак те саме там. Оцей Зарубін той самий такий же, такий самий. Чого він прийшов сюди, я не знаю. От. Я не знаю, чого він прийшов сюди. Я його не признаю взагалі. Той був хороший, а цей ще кращий. Будинки хочуть будувати, а інфраструктура ніяк не розвивається. Ні лікарні, там школи, дитсадки, дороги, комунікації підземні. Ну, це все. Я вивезму зараз став такий дорогий, що просто ужас. 27 рублів, простите мене. 27 рублів, і скільки там виносиш того мусора? Це ноль, це дерев'яка називається. Він не чує нічого. Коли ти йдеш на цю роботу, тебе ніхто не тягне вірьовкою. Ти йдеш, заробляєш гроші, ти служиш цим людям. Ми тебе найняли, за що бюджету ти живеш, тобі ти не робиш цеглу, не випікаєш хліб, ти керуєш. Так керуй же нормально.
люди, які приходять до влади заради людей, заради громади, це одне питання. А люди, які приходять до влади для того, щоб заробити собі, покласти щось в карман, це інше питання. Для міста нічого не зроблено. Для певних людей, можливо, так. А для міста в цілому позитиву немає. І на завершення. В Боярці та в Ірпені владу дістали представники нових облич. І хочеш не хочеш, а порівнюєш ситуацію в цих містах. Вона водночас і дуже схожа, і кардинально відмінна. Схоже те, що і там біля влади персони, які думають перш за все про свої інтереси. А якщо щось і робиться для громади, то не за велінням серця, а щоб довше у кріслі втриматися. Але якщо в Ірпені вже зовсім берега пустилися, і їм ніщо не указ, ні громада, ні міліція з прокуратурою, то в Боярці все якось з оглядкою, невпевнено, і хочеться, і колеться. Неначе в Ірпені грає професійна команда дерибанщиків, а в Боярці ще й юніори, яким вчитися і вчитися. А от чи заздрити жителям Боярки з цієї нагоди, чи співчувати, не знаю, що тут гірше. Вирішуйте самі, вибори не за горами. Побачимось.